До вашої уваги представляємо кисневий концентратор Platinum 9 торгової марки Invacare. Invacare – найбільший концерн з виробництва медичної техніки та реабілітаційного обладнання у всьому світі. Platinum 9 – це 9-літровий концентратор, що генерує кисень з навколишнього повітря та компенсує його дефіцит у пацієнтів з різними порушеннями дихальної функції. Особливості Platinum 9. Концентрація кисню концентратора 93-96%. Це робить кисневу терапію особливо ефективною. Підходи для цілодобової терапії. Можливість подачі кисню 24 години на добу. Ручне регулювання швидкості потоку відповідно до індивідуальних потреб пацієнта. Система зволоження кисню дозволяє уникнути пересушування слизових оболонок дихальних шляхів. Лічильник робочих годин показує сумарний час, протягом якого апарат знаходився в експлуатації. Вбудована система якості кисню SensO2. Аварійна сигналізація та відключення компресора при надмірно низькому рівні тиску або перенапруженні в мережі. Завдяки колесам і зручній ручці концентратор легко переміщається з місця на місце. Може використовуватися при тривалих курсах лікування. Термін експлуатації концентратора – 5 років або 40 тисяч робочих годин. Всі прилади для кисневої терапії Invacare виготовляються в США. Platinum 9 – це потужний і надійний концентратор кисню, який прослужить вам довго.